У селі Фашіївка, що у 30 кілометрах від Віньковець, близько 150 жителів. Більшість із них – пенсіонери. За словами селян, вони вже майже місяць у транспортній блокаді. До них не заїжджає жодний громадський транспорт. Автобус, я вам скажу, у нас автобус, який рахується, що він у нас є. А він так, він повинен ходити п'ятниця, субота, неділя. Ну його немає. Він так, тобто поламався, то сніг мішає, то дощ мішає. Дорога в нас, я сказав, у нас дуже дорога погана. Ну і я не знаю, якби нам її хтось поміг зремонтувати. Автобус захотів їхати, їде, не захотів, не їде. Що йому тому автобусу? Ми тут взагалі брошені люди. Нема чим виїхати, нема чим що привезти, то що купити треба, якісь крупи. Магазинів тут теж нема в нас. Нема де взяти є хліба. Сільський голова Микола Ткачук каже, що про проблеми із транспортним сполученням у Фашіївці знає лише зі слів мешканців села. До мене особисто по перевізнику тільки були теж звернення словесні. Як розповів перший заступник голови Віньковецької райдержадміністрації Володимир Лужняк, через Фашіївку пролягають маршрути двох автобусів. Хмельницький Зіньків має ходити щодня, а Віньківський Хмельницький – двічі на тиждень. Від маршруту Хмельницький Зіньків перевізник відмовився у грудні, каже Володимир Лужняк. Відтоді його обслуговував резервний перевізник. На сьогоднішній день є ця нагальна проблема. Там, окрім того, що низький пасажиропотік, там ще є проблема з, ну скажімо так, з дорогою. Нині маршрут Хмельницький-Зіньків виставлений на конкурс, каже Володимир Лужняк. Він має відбутись наприкінці квітня. Я думаю, що там ми все-таки спільно з облдержадміністрацією скажімо, знайдемо належного перевозчика і знімемо це питання. Телефоном ми поспілкувалися із співвласником ТОВ «Престиж Транс» Віктором Свідерком, який працює на маршруті Віньківці-Хмельницький. За графіком, цей автобус двічі на тиждень має курсувати через Фашіївку. Але його у селі теж давно вже не бачили. Фашіївку ми заїжджали раніше, але діло в тому, що маршрут в мене дуже ранішній, в 6 годин. Людям це було трошки накладно. Хорошо їх виручав цей маршрут Хмельницький-Віньків. І практично зо мною вони рано в 6 годин не сідали. Тому перевізник перестав заїжджати у Фашіївку. Утім, Віктор Свідерок нас запевнив, що допоки не визначиться переможець у конкурсі на маршрут Хмельницький-Зіньків, він, згідно графіка, у понеділок та четвер регулярно заїжджатиме у Фашіївку. Наталія Сідова, Дем'ян Цегольник, новини Поділля Центр.